Костяк хмельницької команди становили хлопці. Дівчат було усього четверо. Одна з них – 13-річна Вікторія. У цьому спорті вона вже 6 років. Мені було 7 років, і спочатку я нервувалася, не знала, що як. Ну, потім через рік я вже бачила, що я можу, і перший раз вже поїхала на змагання, перемогла, і далі вже займалася цим спортом. У майбутньому дівчина мріє стати тренером, а поки вдосконалює власну майстерність і вдало виступає на змаганнях. Турнір у Чернівцях – тому підтвердження. У мене перше місце, провела я 3 сутички, і саме більше запам'яталася друга сутичка. Вона була досить така нелегка, але от зібрали силами і перемогла. Молодший зі спортсменів, 7-річний Матвій Тадля, греплінг відкрив для себе 2 роки тому. Хлопець впевнений, це єдиноборство навчить його захищати себе та інших. На змаганнях у Чернівцях спортсмен провів 3 сутички і став першим. У 3-й сутичці в мене був суперник на 3 кілограми менше, він досить більш швидкий і добрий суперник. Ну, мені вдалося його перемогти. Золото на турнірі здобув у хмельничанин Максим Селіщев. Із 3 проведених сутичок йому найбільше запам'яталася фінальна. Коли вийшли на схватку, дуже переживав, бо бачив, що він теж з досвідом, досить немалим. І все ж таки, коли побачив, що він почав бути таким більш пасивним, скористався цим моментом і взяв його на больовий. 15-річному Євгену Ковтону задля перемоги довелося вступити у нерівний двобій. В моїй ваговій категорії 76+. Завжди є 3-4 чоловіка, а на цей раз було 10 людей. Було досить важко. Фінальну сутичку я проводив з хлопчиком, який важив 117 кілограм. Досить важка була сутичка, але взявши позиції на останніх секундах, я зміг перемогти. Загалом на рахунку наших спортсменів 12 перших, 3 других і 5 третіх місць. Кожен старт для спортсмена – це ісходника, який він піднімається все вище і вище. В нас нема задачі, щоб спортсмен, скажімо, там переживав за програш. Навпаки, чим більше вони кіндери, дітки набарються, тим для них краще. Задача наша їх по максимуму обкатувати по всім стартам. Найближчим часом хмельницькі спортсмени візьмуть участь у всеукраїнських змаганнях у Києві. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий для інформаційного випуску.